Сильне потовиділення, запаморочення або зомлівання, втома, нудота, головний біль, слабкий або і прискорений пульс – знайомі симптоми. Так, це ознаки перегрівання. Можуть з'явитися як раптово, так і поступово. Усе через тривале перебування у спеку на вулиці, активні фізичні навантаження, мова про роботу, спорт, ігри тощо. Звісно, не варто перебувати просто неба у плюс 35-40 градусів, але що робити, якщо цього не уникнути? Я воду не ношу собі. Ну як, я не люблю жару, коли більше 30 градусів, то 30 ще терпимо, а там вже погано. Ну як, саме почуття нормальне, все, але жара такий пасивний такий стан, бажання таке, нема ніякого, вже нічого робити. Якщо ні, так, ну, щоб було сонце ще літнє, ще, знаєте, припікає, то... У мене також не трапляється, нічого страшного. В траві, в тінь спочатку, десь куди, в холод, в тінь. Ну, потім старатись, брати з дому там, воду холодну. Ну, на 40 я не ходжу, я в хаті сиджу. А якщо раптом би вам погано стало або комусь, як будете діяти, як будете? У мене тут є бутилочка з водою. І валідол в кармані. Остерігаємося, стараємося поменше на сонці бути. Знаємо, що то шкідливо для шкіри. А якщо вже трапилось так, що погано, зле стало, що, як будете діяти? Ну, поки що так не було. Вже якось літо минає, ще не було такого випадку. А так, то шкідливо багато на сонці бути. Медики радять у спеку пити багато води, носити легкий та світлий одяг, прикривати голову від прямих сонячних променів, проводити час здебільшого у холодку, аніж на сонці, користуватися сонцезахисними кремами і стежити за самопочуттям своїм та людей поруч. Адже перегрівання, тепловий та сонячний удари небезпечні для здоров'я людини. При сонячному ударі йде розширення судин головного мозку, тому це може бути критичним для пацієнтів, в яких є якісь неврологічні порушення, або може у пацієнтів, в яких є гіпертонії, призвести до неврологічних порушень. Тому ми маємо розуміти, що якщо у вас є серйозні проблеми зі здоров'ям, якщо ви літня людина, то виходити на відкрите сонце в період сонячних днів, коли температура 35-40, вам абсолютно протипоказано. Якщо людині стало зле, поради дають фахівці. Перше, треба переміститися у прохолодне місце, у затінок або в приміщення з кондиціонером. Варто лягти та припідняти ноги, це може зменшити запаморочення. Також позбутися зайвого одягу, усе тісне та важке лише посилює перегрівання. Допомагати перше – це тінь, друге – це прохолодна вода. Третє, якщо є така можливість, це лід на магістральні судини, тобто пах і пахви. Четверте, це знову ж таки велика кількість прохолодної води, яку ви зможете дати людині, безпосередньо постраждалому. Після того ви мусите знову ж таки без паніки оцінити власне скарги людини. Якщо це чисто головний біль, то це може бути просто обезболення і велика кількість холодної води. У випадку погіршення стану людини, коли спостерігаєте підозрілу поведінку щодо координації та свідомості, а також наявність задишки, має насторожити. Тоді негайно викликати швидку. Лікарі вже розберуться, чи загрожує щось життю та здоров'ю пацієнта, а також чи потребує стаціонарного лікування, або ж може перебувати вдома, але під наглядом фахівця.